Скандальне приміщення української книги, що на центральній площі Чернівців. Орендар впустив представників Чернівецької міської ради, відділу охорони культурної спадщини, облдержадміністрації та активістів. Профільні комісії вивчали стан ремонтних робіт. Побувала там і наша знімальна група. Вперше орендар надав доступ до приміщення відомої української книги, скандали навколо якого тривають вже певний час. Активісти, містяни та архітектори заявляли про руйнування ремонтниками історичної пам'ятки. В міськраді створили навіть спеціальну комісію для з'ясування обставин. І от сьогодні її представники потрапили всередину. Орендар пізніше пред'явив вже комісії пакет документів 2010 року, згідно якого він нібито мав право би здійснювати тут реконструкцію, але законодавство, нагадую всім, з 2010 року по 2019 рік змінилося. І в пам'ятках архітектури національного значення нічого, крім ремонтно-реставраційних робіт, робити не можна. Зі слів представників міськради, крига рушила. Орендар пішов на уступки за законом. І на останньому засіданні комісії повідомив про те, що буде здійснювати ремонтно-реставраційні роботи виключно під наглядом органів охорони культурної спадщини, що йому будуть розробляти тепер весь пакет документів такий, який відповідає чинному охоронному законодавству 2019 року. І тільки після розробки цього пакету документів і узгодження його по вертикалі до Міністерства культури України орендар приступить до відновлення української книги. Про цінність приміщення української книги в самому історичному центрі Чернівців розповіла активістка, архітектор та член профільної комісії. Архітектурна цінність – це найперше то, що це складова і приміщення унікальне для нашого міста пам'ятки, національного значення пам'ятка. Це сецесія безперечна, високого ґатунку, високого рівня якісна. Ми знаємо художній музей, да, Ощадниця – це і відомий на всю Європу Геснер, Губерт Геснер, автори, це ми знаємо. На жаль, орендар коментувати ситуацію поки що відмовився і залишив за собою право зробити це пізніше. Тож, що саме функціонуватиме в приміщенні української книги, наразі невідомо. Тетяна Таран, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал Чернівці.